60 людей загинули, 57 отримали опіки унаслідок вибуху бензовозу у Танзанії. У місті Марогоро бензовоз перекинувся на дорозі, із машини почало витікати пальне, і люди намагалися збирати дармовий бензин у каністри і пляшки. За словами очевидців, вибух стався, коли один із чоловіків закурив цигарку. Від іскри все миттєво зайнялося, десятки людей згоріли живцем. Вогонь був скрізь, цистерна вибухнула, люди кричали, просили про допомогу, це було жахливо. Люди збирали пальне, але мене не було бажання до них приєднуватися. Мій друг наполегливо радив мені піти туди і собі набрати бензину, але я відмовився. А пізніше почув, як люди почали кричати «Вогонь, пожежа!».